Доброго дня. Зараз я розкажу, як правильно йти до котомістечка. Я зараз стою на вулиці Зоологічна. За моєю спиною проспект Перемоги. Я йду ось, бачите, йду. Ось бачимо ми шлагбаум і госпдвір. Його важко чимось переплутати, тут стоять машини. Шлагбаума більш ніде немає. Ось, зверніть увагу, паркінг 50 метрів. Якщо ви це побачили і побачили сам паркінг, значить ви вже заблудилися. Там ви проходите 9-поверховий будинок. Ось сюди подивитися, бачите, 9-поверховий будинок. Між 9-поверховим будинком і цим сучасним паркінгом і знаходиться оцей вхід. Це службовий вхід до зоопарку. Тобто це прохідна для працівників зоопарку. Вас ніхто сюди не пропустить, охорона не пропускає, тому що це закритий об'єкт зоопарку. І от ми зараз виходимо на госпдвір і бачимо, тут багато машин, будівлі, це кормокухня. Там, от десь там далеко вже, так, залишаються у нас експозиції зоопарку. А ми йдемо, це вони праворуч, так? А ми йдемо прямо. Десять метрів від скарбнички знаходиться котомісто. І стрілочка туди. Перед нами така, бачите, прекрасна асфальтована доріжка. І не помилуватися шматочком дикої природи. А це природоохоронний об'єкт, і зоопарк не має права тут нічого будувати, і це чудово. Тут такий яр, по якому, звичайно, було б цікаво прогулятися весною чи влітку, і потрапити прямо до озер, на яких живуть птахи зоопарку. Але нам вони не потрібні. Ми йдемо в котомістечко. Йдемо далі. А попереду, бачите, ворота. Це ще один маячок. Кіт Мейсон Тайсон. Я не пам'ятаю, я не дивлюсь мультики. Але художниця наша Орія Кума намалювала прекрасний такий от образ для діток. Вони знають, що це таке. Ще раз прошу звернути увагу на цей чудовий маячок, оцей котик, так? Який дуже відомий персонаж з мультиків. І тут написано так крадькома «Котомісто». Зоопарк поки що, оскільки ми не легалізовані зоопарку, а всього лише волонтери, да, ми не маємо права як начебто будуватися, так? Але котомісто існує, і люди до нас йдуть, і влада, і адміністрація зоопарку має визнати нас. Тому що, ну куди вони дінуться? Ми ж вже є. Ось наш час роботи з 13 до 16. А котики то зоопарківські, розумієте? Ми ж не просто їх собі так розмножуємо тут. Це не наша ідея. Наша ідея – гуманне зменшення кількості безпритульних тварин шляхом стерилізації, влаштування тут.